На Вінниччині стартувала інформаційна кампанія «Твоя безпека – наша робота», метою якої є зниження небезпеки і ризиків у судах, що зросли з початком вторгнення Росії. З нами на зв'язку Сергій П'ятак, заступник начальника територіального управління Служби судової охорони у Вінницькій області, полковник Служби судової охорони. Мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, з початку року скільки було спроб пронесення до суду зброї та інших заборонених предметів? Ну, зазвичай, за інформацією Служби судової охорони, з січня по жовтень місяць поточного року відвідувачі намагалися пронести в судові установи близько 3000 одиниць вогнепальної зброї. Це в 18 разів більше, ніж за аналогічний період 2021 року. І це з урахуванням того, що вогнепальна зброя не єдина категорія небезпечних предметів, які українці зазвичай намагались пронести до судових установ. Зокрема, якщо брати у Вінницькій області, близько 500 заборонених предметів, серед яких також є пристрої для вистрілу гумових куль, пневматична зброя, газова зброя, споряджена речовною стозійною та дратівливою дії, були пронесені до приміщень будівлі суду. Загалом, з січня місяця по жовтень 2022 року, майже 110 тисяч заборонених предметів, у тому числі і вогнепальна зброя, могли потрапити до будівлі судових установ. Що є потенційною є загрозою для нападу, тиску свідків, прокурорів, учасників судових процесів. Пане Сергію, розкажіть, яка ж головна мета інформаційної кампанії «Твоя безпека – наша робота»? Ну, найголовніша мета – це безпека в судах не існує, як за замовчуванням. Замінування судів, блокування приміщень, суспільно-резонансних судових процесів, погрози на адресу суддів та учасників судових процесів – усе це багато років було явищем в українській системі правосуддя. Для подолання цих загроз у 2019 році була створена служба безпосередньо судової охорони. З початку війни ризики роботи служби судової охорони тільки збільшилися. Коли сотні тисяч громадян мають дозвіл на володіння зброєю або іншими предметами і можуть її отримати для захисту своєї батьківщини. Кількість спроб потрапити до судових установ з вогнепальною зброєю суттєво, звичайно, зросла. Тож ми просимо громадян дотримуватись правил і не брати до суду будь-яких заборонених предметів, а також вогнепальної зброї, а також пристрою для вистрілу гумових куль. Оскільки це є тим самим, які можуть загрожувати безпосередньо життю, здоров'ю учасникам судового процесу, суддям в даних будівлях судових установ. Або ж не нарікати на дії працівників служби, які запобігають пронесенню таких предметів у будівлю суду. Адже безпека усіх учасників судового процесу – це, звичайно, наша робота. Пане Сергію, дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру і за роз'яснення. На все добре. Дякую, до побачення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій П'ятак, заступник начальника територіального управління Служби судової охорони у Вінницькій області, полковник Служби судової охорони. І говорили ми про інформаційну кампанію, яку веде нині судова охорона. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.